В ефірі телеканалу «Поділля Центр», «Панорама тиждень», у студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас і короткий анонс на початку. ЖЕКи проти ОСББ. Хмельничани скаржаться на діяльність ЖЕКів, проте не поспішають створювати об'єднання співвласників. З електронною петицією до влади жителі обласного центру просять владу виділити землю для створення зоопарку. Про новинки мистецької сцени. Новий концертний сезон стартує у Хмельницькій обласній філармонії. Хмельничани скаржаться на бездіяльність ЖЕКів. Мешканцям будинку на Подільській, 78, набридли брудні під'їзди та безхатьки під вікнами. Переконують, що за послуги платять справно, але їх не отримують. У ЖЕКу натомість пояснюють, комунальники свою роботу роблять, а жителі багатоповерхівки занадто вимогливі. Подробиці в сюжеті Вікторії Паламар. Подільська, 78. Будинок у самому центрі Хмельницького. Але місто він зовсім не прикрашає, кажуть ці люди. У дворі немає лавок, тротуарами ходити небезпечно, під ногами ледь прикриті люки, а зі стін облітає плитка. А ще грибок та бруд у під'їздах, а в підвалі коти з собаками. Мешканці будинку переконані, що всі ці проблеми мали би вирішити у ЖЕКу номер 2. Але, запевняють, він бездіє. Вже пройшло 8 років після нашого ремонту, і ми просимо, що зробіть нам повторний ремонт. В цих двох під'їздах не збирали гроші, вже зробили 2 під'їзди, не зробили. Дах протікає з 10-го чи з технічного до 1-го поверху. ЖЕКу до цього справи немає. І от, знаєте, от так, де не копнутися, немає абсолютно участі ЖЕКу. Мабуть, ЖЕК дуже неефективно використовує наші гроші, які ми платимо. Але найбільша проблема для мешканців і цього будинку, і сусідніх – це безхатьки. Вони влаштували тут справжній гуртожиток. Жителі багатоповерхівки уже не раз просили, щоб смітник обгородили і поставили рішітку із замком, аби позбутися небажаних сусідів. У ЖЕКу кажуть, про місцевих безхатьків їм відомо. Скоро їх мають звідси виселити. Ми написали лист на міліцію. Значить, і подальшому зараз, по закінченню 9 місяців, значить, вересня місяця, будемо просити міську раду, значить, щоб провести облагородження цього майданчика, зробити пандус там і поставити євроконтейнера туди. Жителі будинку перебільшують щодо своїх проблем, каже директор ЖЕКу. І просить, аби ті вчасно платили за послуги, бо борг по цьому будинку вже перевалив за 26 тисяч гривень. Мешканці Подільської, 78, платити не відмовляються, але скаржаться, що їм ніхто не звітує, куди йдуть гроші. Вийти із патової ситуації допомогло би створення ОСББ, упевнені експерти. Об'єднавшись, люди самі би вирішували, що, де і за який кошт робити. Є можливість людям безпосередньо приймати участь в управлінні будинку. Ну, це по аналогії, як можна взяти, що там в селі живуть люди, да, вони в своєму ж будинку не залучають там якусь сторонню організацію для обслуговування свого будинку. А тут, в даному випадку, це не один власник, а багато. Створити об'єднання співвласників тут не проти, але цього хоче лише половина жителів будинку. Отож, мешканцям слід домовлятися між собою. Про те, що треба домовлятися, з власного досвіду знає голова правління ОСББ «Молодіжна 2/3Б». Ця багатоповерхівка має довгу історію. Її будували багато років і навіть називали безнадійною. Коли будинок таки здали в експлуатацію, власники квартир ні хвилини не думали про те, щоб працювати з ЖЕКом. Створили ОСББ і не жалкують. Одна людина цього не зробить. Це треба, щоб більшість, хтось щось підказав. Так же само треба, щоб була організація. А той хоче, а той не хоче, а той моя хата з краю, це не буде. І людям треба, щоб був кисяк, який організувався, і тоді може тоді ОСББ керувати. Збори раз в рік нам зібрали, відчиталися за кошти, за все. Так же само ми кожен місяць вивішуємо витрати коштів. На під'їздах люди всі бачать, все відкрито. Юрій із сім'єю перші, хто заселився у новобудову. До цього жили у будинку, який перебував на балансі ЖЕКу. Різниця, каже, очевидна. ОСББ працює набагато прозоріше, а всі питання вирішують на місці, не оббиваючи ніяких порогів. Перевага у чому? У тому, що є. Ми знаємо, коли нам позамітати, вибачте за слово, перебирати подвір'я наше, що ми плануємо зробити для наших дітей, для нашого будинку, для наших співмешканців. Ми це всі рішаємо самі на місці, і це є досить корисно і здорово.
Зараз у Хмельницькому створено уже близько 300 ОСББ. Фахівці не вважають їх панацеєю від комунальних проблем, але упевнені, що об'єднання співвласників значно полегшить життя хмельничанам, які мешкають у багатоповерхівках. Тим, хто з ЖЕКом стосунки не хоче розривати, радять все одно створювати ОСББ і обирати той самий ЖЕК своїм управителем. Так буде легше контролювати кошти і впливати на роботу чи бездіяльність житлово-експлуатаційних контор. Головне – це вміти домовлятися, у першу чергу між собою. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Бути чи не бути – це шекспірівське запитання. Нині, як ніколи, стосується перспективи створення в обласному центрі зоопарку. Про таку необхідність місяць тому заявили громадські активісти і подали відповідну електронну петицію до міської ради. У звернення прохання про виділення землі для майбутнього звіринця. Отож, яким має бути новий зоопарк і де його потрібно розташувати, а також хто саме буде ним опікуватися, дізнавайтесь далі. В електронній петиції до міської влади громадські активісти просять виділити землю, аби створити зоопарк, опікуватися яким буде колишній дресирувальник і власник приватного зоокуточку Сергій Пальохін. Він, до речі, впевнений, звіринець у Хмельницькому можна і потрібно відкрити. Я готовий дійсно зайнятися питанням, щоб створити у нас в місті повноцінний, скажімо, по возможности полноценный зоопарк, потому что есть некоторые виды животных, с которыми тяжело, сразу так не получается их взять, потому что они являются на грани вымирания. Ну а так, в принципе, больше видов животных можно спокойно доставать. Як доглядати тварин, чим їх потрібно годувати і від яких хвороб берегти, Сергій Пальохін знає. Каже, має у цій сфері багаторічний практичний досвід. Нині у своєму зоокуточку утримує пару левів, які цього року принесли 4 левенят. Є тут ведмідь, єноти, кенгуру, птахи і черепахи, і лисиці. Порахував, якщо відкрити у Хмельницькому зоопарк, де мешкатимуть до сотні видів тварин, витрати щомісяця не перевищуватимуть 20 тисяч гривень. Никакой сложности не составляет. Я вот, допустим, что по львам договорился с частными предпринимателями, которые вот имеют птицефабрики, бойни. Вот у них беру отходы. То есть это вполне нормальный рацион для хищников, вот, которые питаются мясом. Для остальных животных, которые вот другими продуктами, там, овощами, фруктами, та же самая есть предприниматели, сельскохозяйственники, которые тоже самое, вот я обратился, они готовы и помогают, начали помогать. То есть будет больше животных у меня, они будут больше давать продуктов. За оцінками експертів, для створення зоопарку в місті потрібно знайти не менше 2 гектарів вільної землі. Причому бажано, аби ця ділянка була віддалена від центру. Для зоопарку потрібно, щоб він був повноцінний, красивий зоопарк. Ну, це потрібно місце, це потрібно розширення. Тобто навіть не йде мова навіть про гектар землі. Наприклад, на хижу тварину, там лев, ведмідь, тому подібні, рись, тигр. Має бути мінімум 30 квадратів на одну особу на вигульний майданчик. Тобто, якщо це там сидить 2 тварини, це мінімум має 60 квадратів бути. Зоопарк потрібен, але він має бути комунальним. У цьому переконаний директор міського підприємства «Парки і сквери», яке наразі утримує зоокуточок в парку Чекмана. Тут проживають 3 ведмеді, різні види птахів і невеликих диких звірів. На їх утримання щомісяця витрачають 7-8 тисяч гривень. Є 3 медведі. Є лебіді, є качки, є голуби, є кози, є в'єтнамські свині. Тобто він такий більш, це як дитячий зоокуточок. Для медведів закупаються продукти, і овочі, і фрукти, і риба, і м'ясо, варяться каші, все, що потрібно. Новий зоопарк цілком можливо розташувати тут, на території парку Чекмана, вважає Володимир Лукін. Потрібні лише просторі вольєри. Гарні умови у нас в парку, тому що це якби місце відпочинку, сюди всі йдуть мешканці, так і ті, хто до нас приїжджають в гості. Експерти запевняють, створити необхідні умови і відкрити зоопарк у Хмельницькому цілком можливо, особливо зважаючи на досвід інших регіонів. Були близько Львова, там, здається, 60 кілометрів, є приватний зоопарк. Дуже в гарному стані, дуже гарні вольєри і дуже залишилися вони довольні. У самому Львові комунального зоопарка немає.
У Києві є зоопарк більш-менш на непоганому рівні. Але це для мене, як для приїжджої людини. Я приїхала, подивилася, мені сподобалося. Самі ж київляні, вони бачать, багато там є проблем і неналежне харчування. Тож, ну, часто пишуть і в соцмережах і так далі. Тобто зараз взятися за те, щоб побудувати зоопарк, це має бути зоопарк найвищого рівня. Отже, якої форми власності має бути справжній зоопарк, комунальний чи приватний, містяни ще міркують. Але те, що звіринець потрібний, не сумніваються. Чи приватний, чи комунальний, ну, я не можу відповісти на це питання, тому що це, напевно, мають вирішувати наша влада, чи спільна якась думка з волонтерами, чи з людьми. Я не знаю, як відповісти на це запитання. А зоопарк, звичайно, повинен бути, тому що дітям це в радість, вони приходять сюди, вони бачать, як тварини ростуть. Можна зробити як приватний заклад, але держава повинна все одно допомагати таким людям, які намагаються в нашому місті створити такі куточки для того, щоб наші діти могли бачити, наприклад, тих самих левенят вживу, а не тільки по телебаченню. Ну і громадськість сама може так само допомогти тими самими пожертвами. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Осінній удар по гаманцях українців. З 1 вересня Національна комісія з регулювання цін на комунальні послуги вчергове підвищила тарифи на електроенергію. Тож відтепер українці змушені платити за спожиту електроенергію на чверть більше. Детальніше далі у сюжеті. Осінь підготувала для українців удар по гаманцю. З 1 вересня зросли тарифи на електроенергію. Відтепер при споживанні до 100 кВт слід буде сплатити 71 гривню. Використовуючи від 100 до 600 кВт, доведеться заплатити 129 гривень за 100 кВт. А при споживанні від 600 кВт на місяць тариф буде 163 гривні. Пільги матимуть лише багатодітні родини та дитячі будинки сімейного типу. Щоб знизити споживання електроенергії, експерти радять використовувати енергозберігаючі лампи, завжди вимикати за собою світло та не лишати прилади увімкнутими в розетку. Є певні логічні речі, там, да, коли ми там ставимо холодильник подалі від плити. Якщо ми через кожного тижня вимиваємо чайник, це на 30% заощаджує споживання енергії для цього чайника. Ну, нібито, якби, да, там, це пару копійок, але копійка до копійки, в підсумку рік, і ми бачимо, що це там десь там сотня гривень вже може бути. Вимикаючи прилади з розеток, ми можемо до 8% заощаджувати на платі. Однак подорожчала не лише електроенергія. Краяни з 1 липня сплачують вдвічі більше за гарячу воду. А з початком опалювального сезону у жовтні ціни зростуть і на тепло. Вартість одної гігакалорії буде становити 1221 гривню 97 копійок. В минулий опалювальний сезон мешканці сплачували за одну гігакалорію теплової енергії 600 гривень 17 копійок. Передумовою збільшення тарифів на теплову енергію було збільшення ціни на природний газ для виробництва теплової енергії для населення з 1 квітня поточного року. До жовтня у всіх будинках обласного центру будуть встановлені лічильники на тепло. У Хмельницьк теплокомуненерго переконують, це один зі способів зменшити витрати споживачів. Ми до опалювального сезону 2016-2017 року 100% обладнаємо всі будинки, житлові будинки лічильниками. Тобто, думаю, що вже не буде в цьому опалювальному сезоні будинків, які будуть сплачувати за квадратні метри. На будинок встановлюється лічильник, в кінці місяця старший будинку знімає показники лічильника, вони діляться на загальну площадь будинку і пропорційно на площу кожної квартири. Зробити своє житло теплішим і комфортнішим, і разом з тим зекономити на оплаті за опалення можна не лише у Хмельницькому, запевняють експерти з енергозбереження. Зокрема, у своїх оселях слід встановлювати склопакети замість дерев'яних вікон, не закривати батареї шторами та розмістити позаду них теплові екрани. З кожним роком будемо в своїх платіжках рівнятися до цін європейських. Це якби є з однієї сторони негатив, бо люди дійсно не мають на це грошей і віддають останні, але це є позитив, тому що люди задумуються над цим. І це є такий гарний там поштовх до того, щоб дійсно ми почали рахувати. Восени подорожчають і продукти. Перш за все, овочі на 10-20%, кажуть експерти. Зростуть ціни на хліб і молоко у зв'язку з коливанням валютних курсів. Ціна на саме необхідне, тобто на ліки, підніметься ціна на бензин. І відповідно, це спричинить те, що ми будемо бачити зростання цін і на ті необхідні продукти, які в першу чергу є для нас саме необхідними, тобто продукти харчування.
Утім, суттєвого стрибка долара цієї осені експерти не прогнозують. І запевняють, стабілізувати українську валюту можуть підприємства, які експортуватимуть свою продукцію за кордон. Кам'янець-Подільський продовжує фестивалити. Серед мурів стародавньої фортеці вже третій день поспіль вирує найгучніша мистецька подія осені – фестиваль «Республіка». Більше сотні виконавців цьогоріч розважають республіканців. Найголовнішою подією першого дня став виступ відомої акторки, виконавиці ролі Оші з «Гри престолів» та Німфадори Тонкс із фільмів про Гаррі Поттера Наталі Тенни. Вона зі своїм музичним гуртом вперше відвідала Україну. Про цікавинки цьогорічної республіки знає Надія Куриляк. Вітання із головної фестивальної події цієї осені. Ми на республіці, яка цьогоріч значно розширила свої межі. Гостей фестивалю виконавці тішитимуть одразу з 5 сцен, одна з яких прямісінько у фортеці. Протягом 4 фестивальних днів кожен може обрати собі музику до смаку. Їжджу на цей фестиваль вже 5-й рік підряд. Емоції просто уйма. Это самый лучший фестиваль, который существует в Украине на данный момент. Даже Захид-фест отдыхает просто. Ну, что тут еще добавить? Просто круто, ребят. Просто круто. Самой атмосферой. Атмосфера. Все настолько классно, все дружелюбные. Собираются люди со всей Украины, разного контингента, возраста, то есть разношерстная публика. Но все друг другу, там, не знаю, помогают, там, все друг другу там, дружелюбны. Там. Республіка відома не лише як музичний, а й мистецький фестиваль, оскільки за 5 років роботи художники із різних країн створили більше 50 арт-об'єктів на стінах будинків, перетворивши Кам'янець на своєрідну галерею просто неба. Цю традицію продовжили і цьогоріч. Над новим малюнком працюють художники, які спеціально приїхали на республіку з Одеси. Тож у новому місті з'явиться арт-об'єкт із зображенням лучників, братів Куріатовичів, які заснували Кам'янець, та відомого національного швейцарського героя Вільгельма Теля. До такого творчого процесу долучився й український виконавець Арсен Мірзоян. Він цьогоріч теж виступає на республіці. Режисером, оператором, сценаристом чи актором відтепер може стати кожен. Наша телерадіокомпанія дає шанс усім охочим спробувати себе і свої сили у кіновиробництві та відзняти власну короткометражну стрічку. Про те, як стати учасником першого обласного фестивалю мобільних фільмів, дивіться далі у сюжеті. Перший фестиваль мобільних фільмів стартував у середині травня. За 4 місяці учасники надіслали багато креативних робіт. Кожна з них по-своєму оригінальна, кажуть організатори фестивалю. Тематика є і про відпочинок, і будь-яка, і соціальні якісь є ролики, що дуже цікаво. Є, звісно, дуже наболіла це тема війни. Ми не очікували, думали, що буде це переважно жителі Хмельниччини, але є і представники сусідніх областей, Тернопільської, Рівненської, є навіть роботи зі столиці. Є якісь більш професійні, є абсолютно аматорські, такі сімейні, але їх дуже цікаво дивитися, бо вони унікальні, самобутні. До участі у конкурсі приймаються стрічки будь-якої тематики. До того ж, спробувати свої сили можуть як діти, так і дорослі. Єдине обмеження – відео повинне бути не довше 3 хвилин. Щоб зняти власний фільм, не потрібно бути професійним сценаристом, режисером чи оператором. Усе, що потрібно – ідея, натхнення та будь-який пристрій для відеозйомки. Це може бути фотоапарат, планшет, екшн-камера чи звичайний мобільний телефон. Роботи прийматимуться до 1 листопада. Надіслати їх можна за адресою, вказаною на офіційному сайті «Поділля-центр» у розділі «Наш фестиваль». До визначення переможців зможе долучитися кожен. Їх обиратимуть шляхом відкритого голосування на сайті «Поділля-центр». А авторів кращих короткометражних стрічок нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя нашої телерадіокомпанії. На Хмельниччині затримали злочинця із Житомирської області. Чоловіка підозрюють у вбивстві 2 людей. Першою жертвою став 37-річний житель села Великі Коровинці на Житомирщині. З ним злочинець розпивав горілку, яку купив за власні гроші. Коли ж товариш по чарці вирішив забрати у підозрюваного ще й гривні, той його вбив. Наступною жертвою стала пенсіонерка. До неї вбивця навідався, аби попити води, яка коштувала їй життя. Ймовірно, злочини він скоїв з інтервалом у місяць. Аби уникнути покарання, житель Житомирської області переховувався у полонному, де його і затримали. –
оперативно-розшукових заходів. Особа була затримана в Хмельницькій області, ним виявився 35-літній мешканець Житомирської області, який раніше був засуджений за тяжкі злочини. Після затримання останній зізнався і в першому вбивстві місячної давнини, і цьому вбивстві. Ви дивитесь панораму «Тиждень». Далі коротко про головні події тижня, що минає. Майже 130 тисяч учнів цьогоріч переступили поріг шкіл області. З них понад 14 тисяч – першачки. Загалом у день здань свої двері відкрили на 18 шкіл менше, ніж торік. В області закрили 7 малокомплектних освітніх закладів, а ще 11 – реорганізували. Натомість в рамках освітньої реформи запрацювали так звані опорні школи. Наразі їх на Хмельниччині 4, серед яких і Старосинявський навчальний заклад. Тутешня гімназія працюватиме у статусі опорної. Тут навчатимуться школярі із найближчих сіл. У нас на території нашої селищної ради Старосинявського району у нас 19 загальноосвітніх навчальних закладів, з них дві школи першого ступеня і до опорної школи у нас приєдналося два навчальних заклади. Ілятківський загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня і Заставецька загальноосвітня школа другого ступеня. Навчатися буде в опорній школі на сьогоднішній день. До 5-го числа наші дітки десь, може, надіємося, хтось підійде, хтось відійде. Приблизно 465 дітей буде навчатися в опорному закладі. Навчальному закладу із державної скарбниці перепало майже 2,5 мільйони гривень. Тож шкільну будівлю утеплять, а навчальні класи модернізують. Кажуть, згодом за матеріально-технічною базою гімназія не поступатиметься найкращим міським закладам. Не забули і про тих учнів, яким до школи не один кілометр. Загалом в області з початком нового навчального року запрацювали ще 3 опорні школи – у Летичеві, Ізяславі та Новоселиці Полонського району. Водії під мухою продовжують колесити вулицями області. Менш ніж за місяць правоохоронці таких спіймали майже 300. Їх не зупиняють ані постійні патрулювання вулиць, ані нові штрафи. До слова, найменший за таке правопорушення уже рівняється 10 тисячам гривень. Плюс позбавлення прав на рік. Якщо ж водія спіймають п'яного тричі, доведеться платити вже 41 тисячу. І забути про кермо на 10 років. Серед інших причин аварій на дорогах – маневрування. Такі ДТП бувають за участю як автівок, так і мотоциклістів. Трагічніша, з яких сталася 20 серпня поблизу села Понінки. Чимало аварій стається за участю велосипедистів та пішоходів. Більшість з них фіксують у Хмельницькому. Новий концертний сезон стартує у Хмельницькій обласній філармонії. Минулого сезону артисти якої тішили не лише любителів класики, а й сучасної та камерної музики. Тож обіцяють, це й буде не менш цікавим. Серед найбільш визначних примір осені – опера «Украдене щастя». Це такий спільний проєкт філармонії, всіх мистецьких сил філармонії, не тільки будуть запрошені солісти, провідні солісти з інших міст, яких не вистачає у нас. Там задійний симфонічний оркестр, хор і балет козаків Поділля. Чим цікава ця постановка? Вона буде адаптована під, це сучасна така постановка під сучасний час. А ще, розповідає художній керівник філармонії, в новому сезоні буде багато гастролерів з інших країн. Офіційно новий концертний сезон відкриють 23 вересня виступом симфонічного оркестру. І наразі це все, про що хотіли розповісти журналісти Поділля-центра. Дякуємо вам за увагу. Гарних вихідних. Відпочивайте.